У третю неділю листопада працівники сільського господарства України відзначають своє професійне свято. Районних аграріїв із цим днем привітали сьогодні у великій залі райради. Першими з теплими побажаннями до них звернулися районні керівники. Голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул подякував сільгоспвиробникам за їх нелегку працю та побажав подальших успіхів в роботі. Шановні працівники сільського господарства, я в цей день щиро вітаю з вашим професійним святом. Я бажаю міцного здоров'я, бажаю наснаги, успіхів, бажаю гарних врожаїв, гарних цін на розвиток нашої держави для людей. Зі святом вас! А голова Мелітопольської районної ради Олександр Мордик наголосив, що аграрії району досягли значних успіхів у своїй роботі. Сьогодні аграрії нашої України, аграрії нашого Мелітополя достигли довольно таки високого рівня. Ми можемо сьогодні конкурувати з багатьма розвитими фермерами багатьох розвитих держав, і Європи, і Америки, і інших країн. З праздником вас! Дорогі аграрії, безумовно, вам здоров'я, міра, добра, благополуччя, благоприятних погодних умов, хороших цін на вашу продукцію. І найголовніше, щоб у нас завжди на столі був каравай свіжого хліба. За словами першого заступника голови Мелітопольської райдержадміністрації Володимира Журавльова, цього року на полях району був зібраний гарний урожай озимих культур. Також він розповів про результати збору пізніх зернових у поточному році. Хочу також сказати, що підсолнечник у нас було посіяно 21 тисяча гектарів і вал получен 36 тисяч тонн. Урожайність 16 центнерів з гектара. По цьому року, в принципі, август і июль були дуже серйозні такі засушливі, так що также могу сказать, что с честью наши аграрии вырастили этот урожай. Соя также была посеяна на площади 4600 гектаров и завершена уборка, в принципе, около 17 тысяч тонн и урожайность до 37,5 центнеров с гектара. На святі ректор Таврійського агротехнологічного університету депутат обласної ради Володимир Кюрчев зазначив, що з кожним роком сільськогосподарські професії набирають попиту у абітурієнтів. Ви знаєте, лишнє підтвердження того, що ми непосередньо відносимося до аграрного сектору, це вступительна кампанія нинішнього року. У нас 14 спеціальностей, і перше місце в цьому році із всіх спеціальностей займала спеціальність агрономія. У нас на 21 государственное место, которое государство выделило Министерство освіти и науки, и мы сегодня в этом министерстве, подало 271 заявление. Студенты первого курса, имеется в виду школьники. Вот такой конкурс был на эту специальность. И мы в этом году увеличили лицензию до 100 человек, и буквально это произошло позавчера. На урочистостях кращі працівники агропромислового комплексу району отримали районні та обласні нагороди. Так, заслужений працівник сільського господарства Юрій Єрещенко отримав орден за заслуги перед Запорізьким краєм 3-го ступеню. Він також привітав колег зі святом. Я від всієї душі хочу всіх, Борис Леонтійович Богатирьов, перифій нашого Мелітопольського району, дядечка Михайло Миколаївич, Мелешка, я от всей души, вот трудно, знаете, волнуюсь, всех-всех поздравить с замечательным праздником. Но я думаю, что мы к этому делу вернемся, мы еще друг друга поздравим. Спасибо за награду. Грамотою Верховної Ради України нагороджений директор приватного підприємства «Могучий» Микола Кишко. Святковий настрій впродовж урочистостей підтримували творчі колективи району.